Доброго ранку, панове. З вами, як завжди, о цій порі «Укравтоконтинент». Програма, яку ми створюємо для вас за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників України. І одразу до справи. Минулої суботи я обіцяв детальну розповідь про те, що нині робиться в Україні з дозвільною системою. Перед тим, як надати слово моїм колегам, я лише коротко нагадаю. Із 44 країн, з якими в нас є двосторонні угоди про міжнародні автоперевезення, із 22 виникають ті чи інші нюанси. Отже, про те, які напрямки перетворилися на найдефіцитніші і як можна зарадити цій ситуації, далі в сюжеті. Взагалі проблеми з тими чи іншими дозвільними документами наприкінці року у перевізників виникають не вперше, однак нинішня ситуація вибивається із загальної не надто оптимістичної канви. Дефіцит відчувається навіть там, де його ніколи не спостерігалося. Ситуація настільки критична, що от на 1 октября 2015 року при общем количестве видов разрешений 139, у нас уже 40% разрешений практически до конца года не хватит. Вочевидь, найбільше питань до Угорщини. Ще влітку ця країна майже удвічі скоротила квоту безкоштовних дозволів, а ті, за які стягується платня, надзвичайно дорогі, в межах 200 євро за дозвіл, що робить перевезення нерентабельними. З учетом того, що предложення венгерської сторони були абсолютно неподходящі для нашего бизнеса. Министерство продолжает вести консультации для того, чтобы все же и установить подходящую квоту, которая удовлетворит наших перевозчиков, и в том числе рассмотреть вопрос о том, чтобы либо были выведены абсолютно вообще платные разрешения, либо они были сокращены до возможных каких-то нагрузок для наших перевозчиков. Пока на последней смешанной комиссии протокол, по которой подписанный не был, они с той стороны говорили, что рассматривается вопрос о том, чтобы в два раза уменьшить сумму, которую на сегодняшний день они озвучили. Протокол, слава богу, не был подписан, но, однако, после этого вся работа остановилась. Сегодня октябрь месяц, и кроме громогласных заявлений министерства о том, что мы проводим плановую работу, мы, в смысле, они, министерство, проводят плановую работу с министерством транспорту Венгрії по рішенню того питання, ми нічого другого не слышимо. Нещодавно було вичерпано і річну квоту румунських дозволів. Перевізники, особливо із прилеглих до цієї держави регіонів, сподіваються на отримання додаткової квоти, як це було торік. Профільне міністерство навіть звернулося до румунської сторони з відповідним клопотанням. На жаль, чіткої відповіді поки що немає. Та й змішана українсько-румунська комісія, де мають бути узгоджені дозвільні квоти на наступний рік, засідатиме ще не скоро. Мы получили информацию от посольства о том, что министр транспорта Румынии обещал в декабре месяце, что будет проведена смешанная комиссия в Черновцах. По поводу рассмотрения нашего письма по выделению дополнительных квот, пока что есть надежда на то, что будут выделены дополнительные разрешения. Мы просили... Так, 2015 год. Евро 3 – 200 разрешений, евро 5 – 100 разрешений. Сколько нам выделят, мы пока не знаем, но надеемся все-таки, что какой-то результат будет. Третій головний біль перевізників – російські транзитні дозволи, а також ті, що дають право перевозити вантажі до третіх країн та з них. Нагадаємо, уже кілька років ці документи росіяни видають поквартально. І саме з дозволами четвертого кварталу виникла серйозна затримка. Зрушення сталися лише цими днями. Ми вже маємо інформацію про те, що розрішення четвертого кварталу знаходяться в посольстві України в Російській Федерації. Ми чекаємо, що десь в течение кількох днів они уже будут доставлены в Украину. И напряжение как-то до конца года снимется. И действительно, пока есть предварительные договоренности, что проводится смешанная комиссия 29-30 октября этого года в Харькове. Ну, дай бог, чтобы она состоялась, потому что по России ситуация на 2016 год остается неопределенной. Подібна невизначеність спонукала керівництво АСМАП України звернутися з листом до прем'єр-міністра Арсенія Яценюка. У ньому детально описано нинішній невтішний стан галузі і вказано шляхи виходу з кризи. А ще автори документу зауважують, у галузі назріває передстрайкова ситуація. Сьогодні це таке движення забастовочне, або типу стихійне, що можна
в какой-то степени ввести в какое-то русло. То есть можно написать звернення, можно написать вимоги, можно где-то общаться. Потому что если завтра доведут перевозчиков, что они никуда не могут поехать со всеми делами, то они завтра просто, невзирая ни на вас, ни на кого, просто поперекрывают завтра эти пункты пропуска, да и все. И завтра оно станет уже стихийным, а не управляемым процессом. Вот здесь надо нам как-то не упустить этот момент и упредить это дело, и все. Вы правильно говорите. Сегодня возвращается разговор к дефолту нашей страны, но там, где можно зарабатывать деньги и вносить их в бюджет, нам не дают такой возможности. А я думаю, что мало того, что не дают возможности в бюджет вносить, еще люди останутся без работы, машины поставят и пойдут протянутой рукой. Реакція нашого профільного відомства на лист до керівника уряду свідчить про те, що в Міністерстві інфраструктури не поділяють звинувачень на свою адресу. Мовляв, усе, що в силах відомства, тут намагаються робити. Зокрема, щодо лібералізації перевезень. Ведуться активні переговори з Європейською комісією относительно того, чтобы до момента присоединения полноценного члена Украины как страны Европейского Союза, чтобы Европейская комиссия инициировала переговоры с странами-членами на полную либерализацию перевозок со всеми странами. Мы в своем письме премьер-министру написали, что на самом деле указали ситуацию достаточно именно предзабастовочное состояние, когда терпения у людей уже просто нет. Плюс ко всему, знаете, информация с мест, которая у нас сейчас поступает, после того, как нас очень резко ограничили в разрешениях венгры, введя платные разрешения, Россия, которая не отдала пока квоту 4-го квартала, очень сразу активизировались перевозчики Белоруссии, Венгрии, Словакии, Польши, которые, знаете, ведь с рынка вытеснить очень легко. Завоевать потом рынок очень тяжело. Власне, саме цього українські підприємці побоюються найбільше. Якби не трапилося так, що коли омріяна лібералізація стане реальністю, возити товари європейськими просторами буде просто нікому. Сподіватимемося, що вітчизняним перевізникам усе ж таки вдасться не втратити роками напрацьовані зв'язки і контакти. Втім, як мовиться, біда не приходить одна. Це до того, що останнім часом почали вимальовуватися чіткі образи ще однієї проблеми. Услід за Російською Федерацією ігнорувати вимоги Конвенції міжнародних дорожніх перевезень почали наші північні сусіди-білоруси. Починаючи з травня нинішнього року, об'єктом надміру прискіпливого митного огляду став майже кожен другий український перевізник. Причому незалежно від того, чи він доставляв вантаж до Білорусі, чи здійснював через її територію транзитне перевезення. Про деякі наслідки таких, з дозволу сказати, оглядів в нашій знімальній групі розповів новий знайомий «Укравтоконтиненту» перевізник з Київщини Анатолій Сачавський. Білоруська сторона пояснює свою прискіпливість до українських перевізників небезпекою для Білорусі від нібито вільного ходіння зброї та боєприпасів у нашій державі та проблемами з наркотиками, потоки яких, за словами голови Державного митного комітету Білорусі пана Юрія Синька, змушують жахнутися масштабами залучення нашого населення в їх вживанні та розповсюдженні. Разом з тим, білоруська сторона в українських фурах досі так і не знайшла нічого, крім задекларованих вантажів – помідорів, цукру, кавунів. По моєму підприємству це було принаймні 5 автомобілів, в яких не було при перевірці вилучено товару чи знайдено товари, які не були вказані в документах. Але білоруських митників такі дрібниці не бентежать. Якщо у напівпричепі, крім задекларованих гудзиків, іншої зброї катма, значить слід зайнятися гудзиками. Вони перераховували пуговиці навіть по кольору. Перераховували скільки зелених, скільки червоних, скільки всього. Це зайняло 3-4 дні. Вивівши гудзики на чисту воду та злупивши з перевізника гроші за зберігання їх на своєму складі, пильні білоруські митники звернули увагу на інші підозрілі боєприпаси, які під виглядом кавунів це ж саме автопідприємство «Гонта» теж хотіло переправити через білоруський кордон. Тільки вже не в Україну, як гузики, а з України, транзитом до Литви. Ці всі затрати десь виливаються от по випадку по кавунам, коли ми везли автомашину 3692. Це було 24.07, 420 євро. Ще заплатили за утилізацію 380 кілограм кавунів, які побили вони самі в роботі. Тому що кавун – це ж ягода, вона не може, якщо її катати і перевантажувати. Була недостача 380 кілограм. Водій каже, так вона ж в бої. А, так в бої, так заплати ще за утилізацію. Заплативши за митні послуги ще й білоруським золотарям, то в «Гонта» почало їздити до Литви через Польщу.
А от «Київавтотранс» не встиг. В Мінську на складі не було місця для вивантаження там, де розмитнили, і його направили в село Табори за 7 кілометрів від місця розмитнення. Про що була зроблена відмітка в ЦМР фірмою одержувача «Ріканат». А в Таборах після розвантаження із засідки вийшли органи і склали протокол з усіма наслідками, які невідворотно випливають з подібних документів. Суд закінчився зовсім недавно. Є рішення суду про те, що конфіскувати транспортний засіб в зв'язку з тим, що він вивантажив товар не там, де було зазначено в товаротранспортні документи, в ЦМР. Хоча документ цей, в документі була зроблена відмітка про переадресацію. А от київському СУСКБ «Трансу» не те, що розвантажитися, а й з митниці виїхати не дали. Просто конфіскували два тягачі разом з рефами і вантажем, та й по всьому. А тепер гомельська митня пропонує їх перевізнику усім гамузом до викупу за 1 мільярд з хвостиком. Добре, хоч водії у заручники не взяли. Ех, сябри. В цій історії ми поки що не ставимо крапки. Хоч би тому, що подібні випадки, на жаль, перетворюються на системні. А поки що саме час познайомитися зі свіжою добіркою транспортних новин від Служби інформації «Укравтоконтиненту». Набрав чинності закон, відповідно до якого в Україні обмежується експорт необробленої деревини. У документі, зокрема, йдеться про порядок отримання сертифікату про походження лісоматеріалів. Однак порядок видання такого сертифікату досі не затверджено. За наявною у секретаріату АСМАП інформацією, вирішення цього питання очікується найближчими днями. З наступного понеділка і до кінця жовтня не видаватимуться книжки МДП у Запоріжжі, а вінницьке представництво «Тіркарнет» не працюватиме з 26 жовтня до 13 листопада. У секретаріаті АСМАП України просять перевізників узяти цю інформацію до відома. Державна інспекція України з безпеки на наземному транспорті інформує про те, що оформлення та видання додаткової квоти універсальних дозволів Республіки Узбекистан, відповідно до листа узбецької сторони, здійснюватиметься виключно для перевезень живих тварин. У наступному сюжеті ми продовжимо бесіду з фахівцями Державтотранс-НДІ проєкту про ті зміни, які чекають на перевізників у сфері технічного контролю за станом безпеки транспортних засобів. Зверніть увагу, йдеться про якісно нові підходи. Для того, щоб результати внутрішньої перевірки транспортного засобу відповідали європейським вимогам та визнавалися в країнах Євросоюзу, в Україні на підставі угоди про асоціацію з Євросоюзом в якості нормативно-правових актів впроваджуються вимоги директиви 2014/45/ЄС щодо періодичності перевірок придатності до експлуатації автотранспортних засобів та їхніх причіп. Підкреслюємо, в даному випадку ми розглядаємо тільки аспекти перевірки автомобіля на відповідність затвердженому типу транспортного засобу. Директивою передбачений чіткий обсяг, що перевіряти, і методи перевірки, обладнання, яке повинно для цього бути використане. Автомобіль досить складна система, її можна перевіряти декілька діб, поки не впадеш, і ще буде що перевіряти. Через це жорстко обмежено, що перевіряти. Видаватиметься сертифікат, який визнаватиметься як всередині країни, так і за кордоном, як в рамках Віденської угоди, про нього вам уже говорили, так і в рамках ЄКМТ. Перевірки на відповідність транспортного засобу затвердженому типу стосуватимуться всі і не один раз. Нагадуємо, головна мета таких перевірок – домогтися відповідності технічних характеристик автомобіля заводським параметрам упродовж усього циклу його експлуатації. Ця директива, 45-та, умовно її називаємо, вона передбачає нову періодичність перевірки придатності до експлуатації. Буде введена перевірка мотоциклів з 22-го року. Легкові автомобілі, легкі вантажівки і їх причепи вантажністю до 3,5 тонн перших 4 роки після виготовлення не перевіряються. Далі ще 2 роки. Вантажівки, такі, якими і причепи, якими користуються, які використовують міжнародні перевізники, вони будуть перевіряти щороку. Навіть ті ж, які перевозять небезпечні вантажі. Зараз у нас щопівроку небезпечні перевертають. Тобто якась дерегуляція скромна. Впровадження зазначених новацій буде поступовим. І найперше вони торкнуться тих,
хто до них готовий найбільше, тобто міжнародних автоперевізників. Графік впровадження цієї директиви такий. З 1 листопада поточного року ми вже маємо впровадити для вантажівок міжнародних перевізників. Плюс 2 роки з 2017 року для автобусів, які приймають щось в міжнародному русі. І ще плюс 2 роки з 1 листопада 2019 року для усіх транспортних засобів. У нас інтенсивний прикордонний обмін за допомогою транспортних засобів Західної України і країн Європейського Союзу. Вони будуть вимагати від нас, щоб транспортні засоби відповідали їхнім нормам безпеки. Тому що в нас є угода. Якби угоди не було, то можливо було б так, як зараз. Крім безпеки транспортних засобів, європейські підходи до контролю за їх технічним станом матимуть для України ще один ефект, про який перевізники, може статися, вже й мріяти забули. Чим відрізняється ця система обов'язкових технічних перевірок від того, що є? По-перше, ми уходимо від страшної корумпованості і непорядної поведінки пунктів технічного контролю. Тому що зараз склалась така ситуація в зв'язку з тим, що у них забрали перевірку легкових автомобілів громадян, вони в більшості не можуть, вони збанкрутували фактично, хто мав тільки цю вид діяльності. Перевірки робляться на папері, до машини ніхто не підходить і видають нині протокол. А треба буде видавати протокол і все перевірити. Відхід від корупційних схем полягатиме в тому, що перевіряти автомобіль на відповідність затвердженому типу транспортного засобу буде не інспектор ДІМВС, який ніколи ні за що і ні перед ким не відповідав за свої висновки, а цивільний експерт. Його добробут залежатиме не від розміру хабарів, а від компетентності і достовірності виданого ним сертифікату, скріпленого особистим підписом і печаткою. Звідки ж в Україні візьмуться такі експерти? Для їх підготовки будуть створені навчальні центри, уповноважені Міністерством інфраструктури. Отже, спершу треба підготувати викладачів таких центрів. Треба підготовити викладачів. Викладачі повинні здати іспити, і тоді Міністерство інфраструктури їх уповноважить на навчання. Вони будуть навчати експертів з питань перевірки придатності до експлуатації. Будуть навчати або приймати іспити. Якщо експерт підготовлений, він може без навчання здати іспити. Іспити буде приймати, скоріш всього, оцінювати, скоріш всього, третя сторона. Не той центр навчальний, який готував і приймав самі іспити. Тому що на кожному кроці нас підстерігає непорядна поведінка наших суб'єктів, наших людей фактично. Можливість створення в Україні такої системи замість того, що раніше називалося технічним оглядом або обов'язковим технічним контролем, обнадіює. Але це ще не все. Крім перевірок відповідності автомобіля затвердженому типу транспортного засобу, буде здійснюватися і контроль за технічним станом автомобілів на дорозі. Шановні перевізники, заспокойтеся, інспектор ДАІ з кущів не вискакуватиме. Натомість різновидів контролю на дорозі буде два – придорожній і рейдовий. Про їхні відмінності ми поговоримо найближчим часом. Наш випуск наближається до кінця, але перед тим, як попрощатися, поділюся ще однією приємною інформацією. Просто в ці хвилини в Мукачевому стартує регіональний конкурс водійської майстерності. Зрозуміло, за тиждень ми неодмінно зробимо детальний відеозвіт про ці змагання. А поки що я кажу вам до побачення, але тільки до наступної суботи. Мені залишається лише нагадати адресу нашого інформаційного інтернет-порталу www.biasmapinform.com і поштова адреса Київ 4210, абонентська скринька 56. Тележурнал «Укравтоконтинент». Нашу щотижневу програму робимо для вас за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників України. До наступної суботи, панове, і бувайте здорові!